Запрошую до підписання акту прийому передачі Баранинську об'єднану територіальну громаду в особі Моросяка Юрія Івановича. Перебільшення – важливий день для об'єднаних територіальних громад. Згідно ухвали розпорядження Кабміну, відтепер громади самостійно розпоряджатимуться земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Відповідні акти підписали начальник головного територіального управління Держгеокадастру Закарпаття та голови шести ОТГ краю. Проведено ряд роботи, проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення державної власності, підписані в лютому місяці меморандуми щодо співпраці з об'єднаними територіальними громадами. І сьогодні такий визначальний день, нами будуть підписані акти прийому передачі і головне управління Держгеокадастру буде передасть землі державної власності сільськогосподарського призначення у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, щоб вони могли самостійно, вільно розпоряджатися своїми активами. Голови громад кажуть, цього моменту чекали, адже це дасть змогу розпоряджатися землею сесійним рішенням, уникаючи корупційних моментів. Для нас це означає те, що вони не будуть розбазарені. Це перше. Це, що залишається в громаді. І вже можна буде сміло, якщо прийде інвестор, то чесно казати, от у нас є то-то, щось запропонувати. І знати, що це ніхто не відмінить, якщо сесія міської ради прийме певне рішення. Оце основне. Тому що, повірте, ми зараз у трьох судових процесах позабирали від людей землю, люди використовують, люди десь там садять городину, а власники вже давним-давно другі. Тому, щоб такої ситуації не було, я думаю, це рішення було, я вважаю, компромісним. Наразі передали тільки вільні землі, які раніше були у державній власності поза межами населених пунктів. В загальному 6 громад отримали у комунальну власність 416 земельних ділянок площею майже 1300 гектарів.